Військові пенсіонери знову протестують у центрі Львова. Учасники акції вважають, що постанова Кабінету міністрів України про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб, не вирішує проблему виплат та не сприймається військовими пенсіонерами і пенсіонерками органів внутрішніх справ через те, що її норми не відповідають закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених із військової служби. Нагадаю, що це вже не перша така акція. 17 січня пенсіонери МВС уже перекривали рух транспорту на кількох трасах на Львівщині, а також пікетували Львівську облдержадміністрацію. Ми вимагаємо від держави, від керівників держави, вірніше, щоб вони повернули нас в правове поле і виконали те, що записано в Конституції. На жаль, на сьогоднішній день ми залишилися при своїх інтересах. Значить, нас годують обіцянками, нас воює як сліпців, а справа не вирішується по суті. У мене, наприклад, вже п'ятий рік пішло, не переглядається навіть на гривню кожен рік. 1 грудня 2017 року було 4 роки, це вже четвертий місяць п'ятого року. Ішов, було 140 доларів по курсу, зараз десь 50, там з чимось, бо курс трошки впав. Тобто, а ціни ж то ростуть? То, що скільки, то теж ще проблематичне питання, бо тому що одним нараховують з окладу звання і вислуги тільки з трьох позицій, іншим нараховують, додають ще туди і преміальні, і там за таємність, і за гірські, і так далі, і так далі. Ну, не знаю, так не має бути, бо це знову ж таки дискредитація. Я вважаю, що ті, хто працювали в погонах і відпрацювали певну кількість років, значить вони всі заслужили на повноцінну нормальну пенсію, таку, як вона має бути від нормальної держави.